Після того, як Рада Федерації дозволила Путіну вводити війська на Донбас, російський президент спілкувався з журналістами, і там він озвучив 4 вимоги до Києва. Це визнання Севастополя і Криму російськими, не вступ України до НАТО, переговори по Донбасу і демілітаризація України. І от, як каже Путін, ситуацію можна заладнати, якщо Україна відмовиться від вступу до НАТО. Це остання інформація, яка з'являється в наших інформаційних стрічках. До речі, саме сьогодні, коли Берлін зупинив сертифікацію Північного потоку-2, факти повернулися з відрядження до німецького містечка Любмін. Саме того місця, де зустрічаються 2 газопроводи, 2 північні потоки Росії. Проекти, на які Москва поставила багато надій і потратила мільярди доларів. Буває така журналістська вдача. Це маленьке містечко, прямо як курорт. Його жителі добре знають, що Росія використовує ці газогони як зброю проти України, але воліють про це мовчати, бо об'єкт дає громаді великі гроші. До речі, колишній президент і прем'єр Росії Дмитро Медведєв відреагував на рішення Німеччини зупинити сертифікацію газопроводу «Північний потік-2» і пригрозив Європі газом по 2000 євро за 1000 кубометрів. Дивіться спеціальний репортаж з Німеччини Ольги Читайло. Ми приїжджаємо у Лубмін по обіді, але на вулицях уже майже нікого немає. На перший погляд, це містечко – просто курорт. Насправді, точка найбільших геополітичних воєн. У Лубміні завершується і Північний потік-1, і Північний потік-2, прокладені дном Балтійського моря. На території Північного потоку-2 нас, звісно, не пустили, але загорож тут практично немає. І об'єкт, про який зараз говорить увесь світ, ми можемо без проблем розглянути прямо з дороги. Але з нами погодився поспілкуватися мер міста. Це його перша зустріч з українськими журналістами. Він заводить нас на територію промислового порту Лубмін. Це точка, де сходяться 2 газогони. Ці кадри ми знімали декілька днів тому, коли про зупинку сертифікації потоку ще не йшлося. І мер переконував нас, для їхньої громади об'єкт дуже важливий. Північний потік-2 приносить велику кількість податків, які залишаються в громаді. Йдуть в земельний округ, та частина з них – в бюджет федеральної землі. До будівництва залучено багато людей. І так думає більшість місцевих. Про те, що це зброя Кремля проти непокірної України, тут воліють мовчати, бо своя сорочка ближча до тіла. Потрібно завершувати потік, це доходи до нашого бюджету. Попередній уряд не наважився зупинити Північний потік-2, хоча він Німеччині фактично не потрібен. Країна публічно декларує відмову від викупних джерел енергії. Зараз ми маємо потужніший транзит через Україну. Ми ніколи не потребували прямого газопроводу через Балтійське море. Це політичний проект виключно для заміни українського транзиту. Обидва газогони – інструменти російської гібридної війни. У разі запуску Північного потоку-2 Росія отримала б абсолютну монополію на транспортування газу. Та й на поступки Кремлю чи зупинити сертифікацію новий уряд Німеччини вагався до останнього. Декілька днів тому під час нашого відрядження німці категорично відмовлялися від коментарів. Але сьогодні Німеччина таки проявила політичну волю. Зупинка газопроводу є чітким сигналом Москві, що такі дії не залишаться без наслідків. Для України таке рішення – це демонстрація підтримки Києва у час ескалації конфлікту, адже Північний потік загрожує нашій енергетичній безпеці. Ми вітаємо це рішення німецького уряду. Це те рішення, яке Україна як держава, Нафтогаз як компанія дуже довгий час домагалася. Дефіцит, який Росія створила на європейському газовому ринку, це був шантаж для того, щоб змусити європейців сертифікувати Північний потік-2. Водночас у Нафтогазі наголошують, рішення Німеччини не вплине на безпеку постачання газу до Європейського Союзу через нашу ГТС. Українська газотранспортна система втричі потужніша за Північний потік-2. Звісно, якщо Росія не захоче завдати газового удару у відповідь. Ольга Читайло, Наталія Кулик та Максим Костенко. Факти. ICTV.